Чому хочуть якісь, але відносини не закриться. Але в мене є велика мрія. Мрія і надія. Про те, що я побудую український майбутнє. Про те, що мені повинно пошкодити. Місто отримав його так. Вони ґвалтують, вони ґвалтували, вбивали і грабували. Поясніть мені, я собі відповіді не можу знайти, за що було вбивати мирних цивільних громадян мого міста і таких міст населених пунктів в Україні. Це не Збройні сили України, це мирні люди. Але ми маємо це робити, маємо для того, аби весь світ почув про те, що робиться, коли в Україні російські окупанти, і вважаю, що саме